Вітаю вас. 25 липня на календарі. Про найважливіші новини вівторка розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску далі. Провели в останню путь прощання із загиблим Олексієм Калабішкою. Наслідки стихії. Як від буревію постраждали жителі Мукачівщини. Трагічна ДТП. П'яний водій виїхав на зустрічну і втік із місця пригоди. Ухвалені рішення сесії Ужгородської міської ради. Реанімація автошляхів. Ремонт доріг на Тячівщині. Перспективи децентралізації. Думки щодо об'єднання на Великоберезнянщині. Борщівник атакує. Боротьба зі шкідником. Сьогодні Мукачево попрощалося із військовослужбовцем 128-ї бригади прапорщиком Олексієм Калабішкою, який віддав своє життя за свободу України. Церемонія прощання та панахида за загиблим відбулася у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Як героя проводжали в останню путь у сюжеті? 21 липня в зоні бойових дій на Донбасі поблизу Горлівки героїчно загинув ще один житель області. Прапорщик 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олексій Калабішка із села Плоске, що на Свалявщині. Церемонія прощання та панахіда за загиблим відбулася сьогодні у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Сьогодні загинув боєць нашої 128-ї бригади, який віддав своє життя з честю, виконував свій священний обов'язок. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героїв. Боєць загинув від осколкового поранення внаслідок ворожих обстрілів із артилерії та мінометів. Він віддав своє життя за суверенітет і територіальну цілісність України. У листопаді чоловікові виповнилося б 42 роки. Вдома в нього залишилася дружина і двоє дітей. Чоловік з 2014 року боронить незалежність України. Дружина пані Віра нещодавно також стала військовослужбовцем. Попрощатись із героєм прийшли військові побратими, близькі та рідні, друзі та знайомі. Присутні не могли стримати сліз. 20 років життя він віддав служінню української армії. Цього тижня Україна зазнала вже значних втрат у бойовому складі. Присутні кажуть, декілька років тому ніхто і подумати не міг, що в Україні складеться така ситуація. Це таке горе. Ми сьогодні узнали, що загинули 9 чоловік. Це взагалі страшно. Гинуть же кращі. Ми просто хочемо, щоб війна кінчилася. Це взагалі страхіття, щоб йому вже десь був кінець. Українці сподіваються на мир в країні і припинення війни. Адже численні втрати та скорбота – це те, від чого хочеться позбутися назавжди. Небувала спека принесла із собою сильні зливи. Минулої ночі у краї лютувала негода. Тим часом на Закарпатті знову передають штормове попередження грози із градом. Якої шкоди завдала стихія жителям Мукачівського району у сюжеті Анни Товт. Негода, яка пронеслася Закарпаттям в ніч з 24 на 25 липня, наробила чималої біди. В Мукачівському районі знеструмлено 12 населених пунктів. Шквалистий вітер повалив дерева та зірвав покрівлі на будинках. В районі працює спеціально створена комісія, яка має підрахувати збитки, завдані людям. Також жителів району, які постраждали від лиха, просять звертатися до сільських та селищних голів району. Інформація почала надходити ще з самого ранку, десь з 5-6 години. На даний час ми знаємо по повалені дерева, от як тут ми бачимо, пошкоджені провода, 12 населених пунктів знеструмлені, але ми зв'язалися вже з представниками РЕМУ, 4 бригади наразі працює, потрохи вже відновлюється подача електрики в селах. Негода додала роботи працівникам Мукачівського МРЕМу та рятівникам ДСНС. Аварійні бригади для відновлення електропостачання працюватимуть в усіх знеструмлених селах району. В Ракошині на вулиці Спортивній дерево впало на проїжджу частину та перегородило шлях.
Незручностей багато завдало. Як бачите, ускладнено проїзд. Саме у нас сьогодні є поховання, дорога на кладовище, рух поки що унеможливлений, але робимо все можливе, щоб розчистити. Такі ж неприємні ситуації маємо і в селі Руське, де в парку повалило стару тополю. І от бачимо і тут, і на вулиці Травневій теж є такі ситуації. Окрім знеструмлення та повалених дерев, сильна злива підтопила окремі ділянки доріг в районі, каже голова Мукачівської РДА. Відправлена комісія для обстеження дороги в Бабичі, тому що там сільський голова надав інформацію, що із зливи величезної потоком води змило там ділянку. І поїхали ще в Ільківці і в Обавську сільську раду. Там на Дубино є мостовий перехід. Невеличкий міст, такий як тут, але він єдине сполучення села Дубино з районом. І там вже аварійна ситуація. Також сильний вітер пошкодив дахи на будинках. Покрівлі в двох містах, в одному місті щит рекламний впав на будинок. Тут теж би господарці будинку треба задуматися. Вона встановила, сама дала дозвіл на встановлення цього рекламного щита. Отже ж тепер компанія, чи хто там установив їй цей щит у її в дворі, хай її, і буде їй тепер встановлювати покрів. В Новодавидково є будинок, де пошкоджений дах. І ну, це наразі поки що ми на даний час знаємо, а інформація ще надходить. У соціальній мережі Facebook на сайті Мукачівської районної адміністрації розміщена інформація, що в разі завданих збитків негодою жителі району можуть звертатися до селищних та сільських рад, які в свою чергу подають зведену інформацію до оперативного штабу. Органи місцевого самоврядування здійснюють постійний моніторинг ситуації в районі. Остаточно про збитки, завдані негодою населеним пунктам Мукачівського району, стане відомо 26 липня, якщо нова гроза, про яку попереджають синоптики, не наробить нового лиха. Наслідки буревію на Закарпатті. Знеструмлено 38 населених пунктів, повалені дерева, розтрощені машини. Станом на ранок вівторка 8 населених пунктів на Закарпатті знеструмлено частково, а 30 повністю. Про це повідомляє обласне управління ДСНС. Світла немає в Ужгородському, Мукачівському, Міжгірському, Рахівському, Воловецькому, Перечинському, Іршавському та Хустському районах. Постраждало і саме місто Хуст. Також буря повалила багато дерев, які перекривали проїжджу частину. Нещодавно на Тячівщині сталася смертельна ДТП. Загинув 25-річний поліцейський, якому на зустріч виїхав нетверезий водій. Деталі трагічної ДТП у сюжеті Олександри Белух. Два тижні тому на цій ділянці дороги трапилася жахлива ДТП. Водій БМВ вилетів на зустрічну смугу і допустив лобове зіткнення з автомобілем ВАЗ-2109. За кермом ВАЗу був співробітник Тячівського відділку поліції. Його одразу ж доставили до реанімаційного відділення, там чоловік і помер. Винуватець ДТП був у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік одразу ж втік із місця пригоди, залишивши своїх пасажирів. На наступний день співробітники Тячівського відділу поліції розшукали підозрюваного в вчиненні смертельного ДТП. Ним виявився 29-річний житель Тячева. Чоловікові повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення. Суд обрав міру запобіжного заходу щодо підозрюваного. Це було тримання під вартою з можливістю внесення застави. Застава вже внесена, тепер він перебуває на волі. У старшого лейтенанта Тячівського відділення поліції залишилася 11-місячна донечка та 25-річна дружина. Минуло два тижні. Нам вдалося поспілкуватися із тестем загиблого. Він каже, у той злощасний день нічого не відчувало біди. Неділя, пішли до церкви, причастили дитину, файно все, прийшли з церкви, пообідали, сіли віддихати. І тут, я кажу, і зразу він пішов на виконання службового обов'язку в Тересу на футбольний матч. Пан Володимир зізнається, його донька у відчаї. Втрата чоловіка – страшний удар для неї. Вона залишилася з 11-місячною дитиною на руках. Дуже-дуже він сильно любив свою дочку, радувався кожному зубчику, який вийшов у дитинки. Кожній улипці, кожному слову радувався.
дуже був хороший і порядний сім'янин. Оскільки Андрій Винник був співробітником Тячівського відділення поліції і загинув під час виконання службових обов'язків, згідно зі статтями 97 та 99 Закону України про національну поліцію, сім'ї загиблого передбачається одноразова грошова допомога. Ці абсолютно виплати будуть здійснені відповідно до чинного законодавства родині загиблого. Тесть загиблого каже, в управлінні його запевнили у виплаті й одноразової допомоги і страхування. До того ж, пенсії 11-місячній донечці загиблого також нараховуватиме поліція. Я був в обласній відділенні поліції. Мене запевнили, що дитині будуть виплачувати пенсію, виплатять страховку і одноразову грошову допомогу, що з боку поліції, що стосується дитини, вони зроблять все можливе для того, щоб дитину не залишити без уваги. Правоохоронці закликають – не сідайте за кермо у нетверезому стані, бо саме це – найпоширеніша причина смертей на дорозі. Пам'ятайте, під колесами п'яного водія може опинитися будь-хто. У Виноградові діти отруїлися морозивом. Про це повідомляє сайт «Голос Карпат». За їх інформацією, сьогодні вночі до інфекційного відділення райлікарні доставили 5 дітей із харчовим отруєнням. Одна дівчинка та 4 хлопчиків різного віку із Львова, що разом із батьками відпочивали в одному із рекреаційних закладів на околиці Виноградова. За словами лікарів, у дітей були болі у шлунку, у них була нудота, блювота і діарея. Всі поступили у стані середньої важкості. Дітям надали кваліфіковану допомогу, їх життю вже нічого не загрожує. Державна служба із питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів повідомила про чергові випадки захворювання на африканську чуму свиней і цього разу у дикій фауні. Спалах зафіксований відразу у 2 районах Закарпатської області. За інформацією управління Держпродспоживслужби у регіоні, трупи диких кабанів виявили в урочищах Яновець Мокрянського лісгоспу Тячівського району та Рушник Верхньоволовецького держлісгоспу. Повідомляється, що при Тячівській та Воловецькій РДА відбулися засідання державних надзвичайних протиепізоотичних комісій, які затвердили плани ліквідації африканської чуми свиней. Також заплановано засідання такої комісії і при Закарпатській ОДА на 26 липня. В Ужгороді засідали депутати міської ради. На порядку денному 12 пунктів суто земельного спрямування, переважна більшість яких стосується передачі ділянок в оренду та продажу. А також виділення землі учасникам бойових дій. Про ці та інші рішення із репортажу наших журналістів. Друге пленарне засідання 14-ї сесії депутати міської ради Ужгорода розпочинають із хвилини мовчання. Вшановують загиблих на сході вояків. Відтак міський голова вітає грамотою переможців чемпіонату України з американського футболу команду ужгородських лісорубів та обіцяє наприкінці року винагородити їх і матеріально. Після усіх урочистостей обранці переходять до офіційної частини. У залі 32 депутатів. Сесія повноважна. Буквально відразу ж перед розглядом земельних питань постають питання буденні. Жителі однієї з багатоповерхівок другий місяць без даху. Щотижні тут дощі, от сьогодні буквально вночі людей заливає. Як департамент міського господарства взагалі цих підрядників доручає їм щось робити, якщо потім люди 2 місяці сидять без покрівлі, їх заливає. Спочатку у нас була, звісно, проблема з деревами. Ну, що це дійсно... Я вас прошу, ви все це знаєте, конкретні, знаєте, проблеми. У нас нету 2 місяці криші. Департамент міського господарства виправдовується, мовляв, не було можливості зрізати тополі, тому і з термінами затягнули. Але найближчим часом обіцяють усунути усі недоліки. У разі потреби і за рахунок підрядника. Розібрали покрівлю, зробили часть робіт, які є додаткові роботи на покрівлі, і зараз будуть закінчити роботи. Значить, а що, плівку не накриті будинок? Плівка накрита, димоходи штукатурені, оброблені, підготовчі роботи до покриття металевого профілю відгодно зроблені. Завезіть матеріали. Обріжте дерева, тоді розбирайте покрівлю. Значить, довести мої слова до відома підрядної організації, якщо комусь пошкоджено, там, не знаю, 5 поверхів, якщо комусь що затекло, за кошти цього підрядника, поверхне відновлення
А далі голосування згідно із регламентом. Зокрема, депутати майже одностайно продали земельну ділянку за понад 105 тисяч гривень та надали дозвіл на розробку проєктів відведення землі для індивідуальної забудови 26 учасникам війни в Афганістані. За 32 рішення прийнято. Не обійшлося і без конфліктів. Учасники АТО подали заяви для отримання дозволів на землі на вулиці Стефаника для індивідуальної забудови. Утім, міська рада відмовила їм, мотивуючи тим, що ця ділянка має інше цільове призначення. Люди написали заяву на земельні ділянки, які знаходяться через дорогу від людей, які там проживають. Тобто це навіть не впритул до забору чи ще щось. Це через дорогу. Це чесне самозахоплення, не відповідає містобудівній документації. Щоб навіть можна було розглядати відповідності до детального плану, то треба коригувати детальний план для індивідуальної житлової забудови. Значить, наша сьогоднішня відмова абсолютно обґрунтована і законна. Получається, так. Натомість, замість цих чотирьох ділянок, міська рада обіцяє підшукати інші. Детальний план цієї території, це район вулиця Стефаника, був розроблений у 2010 році, там передбачалася соціальна забудова або інші громадські забудови, а не індивідуальне житло. Я доручив керівнику відділу землекористування зустрітися з керівником громадської організації та з заявниками і відшукати інші земельні ділянки для того, щоб вони могли отримати повноцінні земельні ділянки в нашому місті. Майже одностайно голосують і за програму розвитку земельних відносин Ужгорода на 2017-2019 роки, якою передбачено виділення коштів на кладовище. Були й спірні питання стосовно відсутності генплану міста, та мер запевнив, документ є. Працюють над усуненням недоліків із його прийняттям. Ужгородська міська прокуратура розпочала кримінальні провадження щодо чотирьох керівників комунальних служб сіл Коридняне, Концево, Кам'яниця та Часлівці Ужгородського району. Вони не заповнили електронні декларації. Наразі прокуратура вивчає причини. Згідно закону про запобігання корупції, вказані особи є суб'єктами декларування. В ході досудового розслідування буде встановлено фактичні обставини кримінального провадження, також причини неподання вказаними посадовцями електронних декларацій. Найвища міра покарання за цей злочин передбачає позбавлення волі на строк до 2 років. Із позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю строком до 3 років. Можуть відбутися і штрафом від 2500 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У п'ятницю минулого тижня користувачі соцмережі Facebook оприлюднили фотографії, на яких у дощову погоду асфальтували перехрестя вулиць Росвигівської та Данила Галицького. У Мукачівському міськвиконкомі прокоментували інцидент із асфальтуванням вулиці Данила Галицького під час дощу. Як повідомив начальник управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому В'ячеслав Гасанець, роботи виконує підрядна організація ТОВ КБК, що замовила на виконання робіт кілька тонн асфальту. Його привезли, коли саме пройшли опади. Тому, за інформацією Мукачівської міської ради, підрядник прийняв рішення укласти чорновий шар асфальту, бо вже через 3 години він був би технологічно непридатним для використання, повідомляє сайт PMG.UA. 2 мільйони із субвенцій на соціально-економічний розвиток виділили на найнагальніші потреби Тячівщини. Державні кошти успішно освоюють. Зокрема, у селі Наресниця вже капітально відремонтували центральну дорогу, яка раніше була вкрита суцільними ямами. Більше інформації у сюжеті. Неодноразово телеканал М-Студіо звертав увагу на стан автошляхів, зокрема у селі Нересниця Тячівського району. І такою, як ви зараз бачите, була центральна дорога, що на вулиці Заводській. Суцільні ями об'їхати тут було неможливо. Вона була вся в ямах, була вся в вибоїнах, там взагалі неможливо було проїхати. Проєктно-кошторисну документацію на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовили 2 роки тому. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки відновлювальні роботи таки розпочалися. Проєктно-кошторисна документація на будівництво капітальний ремонт доріг ми виготовили ще в 2015 році, подали проєкти у фонд регіонального розвитку. І у нас на даний момент 2 проекти пройшли
проєкт вулиця Заводська, 900 тисяч гривень з фонду регіонального розвитку. І вчора ми вже оголосили тендер вулиця Народна. Вулиця Заводська, це нам виділили ще в травні ці кошти, це за сприяння Василя Васильовича Підьовка. На 785 метрів нового покриття пішло 610 тонн асфальту. Роботи тут майже завершили. Цю вже фактично зробили дорогу, залишилося так підбивка, обочин, фактично вже зроблено. На цьому ремонт автошляхів у селі не завершується. Невдовзі за кошти фонду регіонального розвитку у Нересниці відремонтують і вулицю Народну. Протяжність автошляху тут 2 кілометри 122 метри. Іршавщина, Свалявщина, Перечинщина та Тячівщина – у цих регіонах Закарпаття вже створені об'єднані територіальні громади, що можуть похизуватися своїми досягненнями. На Великобрезнянщині поки жодної ОТГ не створили. Переваги децентралізаційної реформи тут розуміють не всі. Однак процес все ж розпочався, у населених пунктах проходять громадські обговорення. Тож, як ставляться до об'єднань жителі гірських сіл та чи є перспективи для розвитку у віддалених населених пунктів району, дивіться у сюжеті. Село Ростоцька Пасіль знайти можна хіба що за допомогою мапи, GPS або ж підказок місцевих. Жодних вказівників при дорозі. Так само складно відшукати самостійну сільську раду. Як виявилось, вона знаходиться в пристосованому приміщенні. В сусідніх кабінетах відділення зв'язку, ФАП, сільська бібліотека та клуб. Вражає, що будинок взагалі без дверей. Сходи розвалені, а всередині на стінах та стелі пліснява. Працівники сільради не на камеру кажуть, приміщення, де мала бути сільська рада, віддали під школу. Як то кажуть, все найкраще дітям. А самі змушені тулитись в ці стере. Будівлі. Хоч з боку дороги вона виглядає ще більш-менш пристойно, з іншого фактично розвалюється. Та можливості відремонтувати будинок тут, на жаль, не мають. Ще одне болюче питання для села – погані дороги, та й його самостійно ніяк не вирішити. Як показує практика інших населених пунктів області, збагатити сільський бюджет можна, якщо створити спроможну громаду. Голова Великого Березного вважає, лише після об'єднань можуть відкритись перспективи для віддалених гірських сіл. Однак розуміються тут далеко не всі. Найближчі сільські ради, такі як Забрідська сільська рада, як Стрічавська сільська рада, які, напевно, не маючи фінансового ресурсу достатнього для розвитку, не для утримання апарату управління сільських рад, а для розвитку, прийняли рішення на своїх сесіях про відмову у проведенні процесу об'єднання, створення нашої єдиної громади з центром Великому Березному, мотивуючи тим, що їм стане після того жити набагато гірше. Нещодавно провели громадські збори і в селі Ростоцька Пасіль. Тут думки розділились. Були проведені громадські слухання або обговорення по питанню добровільного створення громади із центром Великому Березному в Ростоцько-Пастільській сільській раді. Присутні проголосували «за». Разом з тим, на сесії депутати не підтримали ідею, не прийняли рішення по добровільному об'єднанню, що є якась така правова колізія. Якщо громада вирішила, то мало бути технічне просто прийнято рішення, ну технічне фактично, яке би було прийнято на основі якраз рішення загальних зборів. Мотиви тих, хто не підтримує ідею об'єднання, голова селища не розуміє. Назвіть плюс, який на даний час існує у вашій громаді, яка недофінансовується, яка має на зарплату лише кошти на половину року. Скажіть, що при об'єднанні, або яким чином при об'єднанні той плюс стане мінусом до громади? До громади, де нема дороги, де розсипається, де валиться будинок, клуб по-нашому, де немає жодної перспективи. Децентралізаційна реформа на Закарпатті стартувала кілька років тому, і перші створені ОТГ вже можуть похизуватись своїми досягненнями. Громади отримали додаткові фінансові ресурси і змогли їх використати. А тут роботи – непочатий край, кажуть місцеві, і коштів на все явно не вистачає. По-перше, треба дороги зробити, сільську раду, і клуб ось все розвалює. Бюджет був сільської ради більший, щоб це все змінило. Селяни розуміють, у віддалених гірських селах є усі перспективи для розвитку зеленого туризму, та без відповідної інфраструктури його розвивати не зможуть. У нас красивий є Яворник, ниже Яворника є приют красивий для туризму, є там чан може віддихати, паритися може навіть.
Однак старше покоління до якихось змін ставиться байдуже. Про мене няй вже буде, як хоче. Молоді няй рішає, я стара, я вже не волюшна. Рішати її судьбу не нічого. Так чи інакше, децентралізаційна реформа на Україні стартувала, і цей процес вже незворотний. Поки об'єднання відбувається добровільно, та чи буде так і надалі. Тож варто зважити усі за та проти і обрати правильний шлях для розвитку. І до теми децентралізації у продовження. На Кіровоградщині через об'єднання громад спалили сільраду. Пожежа сталася у Войнівці Олександрівського району. Поліція відкрила справу про підпал. За словами сільського голови Михайла Ручйова, у кабінеті згоріли рішення сесії сільради, протоколи та інші документи, у тому числі рішення про згоду на вступ до Приютівської об'єднаної громади. Голова пов'язує пожежу із останніми подіями навколо приєднання Войнівки до Приютівської громади. Село хоче залучити на свою сторону як Приютівка, так і місто Олександрія. Серед основних мотивів голова висуває спробу вкрасти початку сільради і залякування депутатів, які голосували за приєднання до Приютівки. На Закарпатті затримали 3 контрабандистів та виявили майже 7,5 тисяч пачок цигарок. 6 пакунків із 12 ящиками сигарет через водний канал Ботар, по якому проходить кордон із Угорщиною, намагалися переправити 2 громадян України 26 і 34 років. Затримали їх прикордонники відділу Вилок. Ще 2 пакунки із тютюном виявили під час патрулювання прикордонники відділу Ділове. Зловмисники планували незаконно доправити до сусідньої Румунії 1400 пачок сигарет. Тривають заходи із встановлення усіх обставин правопорушення. На Виноградівщині знищили історичний парк та понівечили ігровий майданчик. У Королеві на території парку, де знаходиться міжшкільний навчально-виробничий комбінат і дитяча школа мистецтв, вирубали дерева. Місцеві жителі кажуть, що спочатку у парку зрубали старе дерево, яке хтось підпалив. Однак під приводом того, що очищують старі хворі дерева, почали рубати здорові. Перша жертва такого свавілля – модрина, яку повалили прямо на дитячу гойдалку і гірку, повідомляють місцеві. Чоловік, який зрубав дерево, на докори місцевих обурених активістів відповів, що отримав таку вказівку із селищної ради. Однак документів із відповідним рішенням пред'явити не зміг. Опіки, біль, задуха. Такі симптоми може викликати звичайна рослина. Борщівник Сосновського для населення – загроза здоров'ю, для району – екологічне лихо. Він розповсюджується завдяки вітру. І із цією сільськогосподарською культурою борються на Закарпатті неохоче. Тільки після звернення уваги ЗМІ комунальники починають братися за роботу. Більше про небезпеку від борщівника та як від неї оберегтися, розповість Яна Шершун. Щороку на території всього нашого краю можна зустріти ось такі милі рослини. Це так званий борщівник Сосновського. Хоча невинний він лише зовні. Насправді ж, сік цієї рослини дуже отруйний. І навіть за одноразового потрапляння на шкіру загрожує опіками 1-3 ступенів. Росте цей шкідник вздовж берегів річок, обабіч доріг та лісів. Тепер вже поступово захоплює поля та дачні ділянки. А все тому, що боротьбу з ним, якщо і розпочинають, то коли вже запізно. Цікаво те, що жоден район Закарпаття не може похизуватися відсутністю цієї шкідливої рослини. Ось це, наприклад, Свалявщина. І тут складається враження, що ніби цілі поля спеціально засіювали борщівником. А варто б викошувати, коли рослина лише починає рости до періоду цвітіння, адже вітер розносить насіння на чималі відстані. Причому зрізати рослину треба нижче кореневої шийки. Проте цього чомусь ніхто не робить. І як наслідок – звернення до лікарень людей, які постраждали від борщівника. Найчастіше це, звичайно ж, діти. Треба оберігати діточок наших від контактів з борщовиком. Особливо звертаю увагу на те, що коли є дуже сонячна погода, жарка погода. Якраз у той період листя борщовика найбільше проявляють себе, що можуть викликати такі опіки. Деякі діти можуть попадати навіть у відділення інтенсивної терапії з важкими такими наслідками. Лікарі радять, якщо все ж таки контакт з борщівником відбувся, промити місця опіків водою з милом, обробити спиртом, а потім пантенолом. Також варто як мінімум 2 доби уникати сонця. Проте найкраще – це профілактика. Покажіть дітям борщівник та розкажіть про небезпеку. Тим більше, що знайти його не проблема. А ось це траса Київ-Чоп. Цей борщівник ніби промовляє. Вас вітає Закарпаття.
Міністерство освіти і науки затвердило обсяги державного замовлення до магістратури для закарпатських вищих навчальних закладів. До Мукачівського державного університету виділені тільки місця за денною формою навчання, усього 106. На заочну форму до МДУ не виділено жодного місця. Найбільше місць на стаціонар для Мукачівського державного університету МОН виділило на спеціальність початкова освіта, усього 21 місце. На два менше – на спеціальність дошкільна освіта. До Ужгородського національного університету загалом виділено 542 державні місця на стаціонар, 97 – на заочну форму. Чотирьох бурих ведмедів, що мешкають у зоокутку на території комунального підприємства Херсонської міської ради «Гарантія», відправлять на Закарпаття на реабілітацію. Про це повідомляє Держспоживслужба. Завдяки наполяганням активістів життя клишоногих врятують. Раніше у зоокутку «Гарантії» мешкали п'ятеро ведмедів, однак одного довелося переспати через онкологію. Чотирьох ведмедів хочуть відправити у центр реабілітації «Синевир», що на Закарпатті. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця, і вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Нововведення у МРЕВ, нові тести для майбутніх водіїв. Тячівщина у смітті, куди подіти відходи, підтримка та розвиток, робота із благоустрою у Великому Березному. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. Побачимось. На все добре!